채팅은 왜 이렇게 늦어요? 아. Це Інститутська, да? Чи що це? Грушевська. Це Інститутська через Кубка. А це Кабмін ми Щасливо, був радий познайомитись. Нічого, поїхав. А, ти там не почув. А, нічого. Що, ходимо? Так. Ми зараз до Інститутської хочеш, так? Вважаєш? Та поїхав. Все. Щось хочеш поготувати спектів старих народів, чуєш? Ага. Відновили їх. Але машин взагалі мало, так? Куди? На поле сюди треба заїхати. Знаєш, будинок профсоюзний. Ні, будинок профсоюзний день, це український дім. Там всі фотографії замінили. Окей, куди нам далі їхати, скажи? Та це зрозуміло по лінії. Ні, дивіться, бачиш, він типу буде, може, якісь такі продукти такі є, просто вже є ще сюди давно. Бувало таке, що з цього ряду лізе отак сюди в нагу.
то я завжди оце, ну просто декілька разів майже потрапляло під машину, де я тепер завжди отак руку показую, ну як так, вони якісь бувають очі. А в неділю тут закрито, так? Так. Неділя, субота тут перекривається. Гарно, можна просто отак копити, як тобі сарапки підеш. Ти поїсти хотів назад. Зараз можемо кудись заскочити. Макдональдс? Супер вообще. Куди? Що? Що, зайдемо?